Eva Chargers – це американська компанія, яка займається розробкою зарядних комплексів та має власне виробництво в Україні, яке розташувалося в приміщеннях закинутого телевізійного заводу «Система» у Харкові. Розробка станції починається у відділі моделювання та проєктування. Тут інженери-технологи розробляють схеми станцій, конструкції корпусу, конектори та різні деталі станції. Всі станції Eva Chargers власної розробки і розробляли їх саме у цьому відділі. Поряд з відділом проєктування та моделювання знаходиться зона дослідного збирання. Всі нові ідеї та рішення спочатку моделюють у комп'ютері, а потім збираються у цій зоні у якості дослідного варіанту. На другому поверсі офісної будівлі знаходиться невеликий музей, в якому зібрані найкращі розробки минулих років. Для того, щоб зарядна станція працювала, недостатньо електроніки, потрібно програмне забезпечення. Наш IT-відділ працював на п'ятому поверсі, колись це була гордість компанії, і приклад того, як старі радянські приміщення можна перетворити на сучасну офісну зону європейського рівня. Але через обстріли заводу це приміщення тепер виглядає так: пошкоджені осколками стіни, двері та столи. Задля безпеки наших співробітників IT відділ тепер працює вдома, а четвертий та п'ятий поверх в адміністративному корпусі та третій на виробництві ми відселили також для безпеки співробітників. IT-відділ компанії умовно ділиться на три команди. Перша команда працює над програмним забезпеченням станцій. Друга команда розробляє застосунок для мобільного телефону та білінгову систему. Відділ, який розроблював сайти, дизайнерський відділ, який все це оформлював. Перед тим, як запустити станцію у масове виробництво, вона повинна пройти випробування на спеціальному стенді у дослідній лабораторії. Також кожного разу, коли інженери вносять зміни до конструкції або програмісти до коду, все це випробовують у лабораторії, тут можна відстежити недоліки у кожній деталі на кожному із процесів. Після того, як всі процеси налагоджено, ми маємо конструкцію станції, залишилося зібрати її у компактному та функціональному корпусі. Корпуси наших станцій мають дуже оригінальний дизайн. Eva Chargers, мабуть, першою в світі відійшла від стандартного дизайну типу холодильник і почала експериментувати з формами, перетворивши зарядні станції на справжній витвір мистецтва, особлива наша гордість у iComplex. Наша компанія готова прийняти замовлення на розробку унікального корпусу за вашим бажанням. Виробництво корпусу станції починається в цеху обробки металів. Для виробництва використовуються сталеві труби різних діаметрів квадратної форми та сталеві листи товщиною в декілька міліметрів. Із труби великого діаметра виготовляють опори для деяких моделей станції, а із труб меншого діаметру виготовляють каркас корпусу станції. Для цього труби зачищають, зварюють і полірують шви. Сталеві листи нарізають на лазерній установці, зачищають до ідеальної дзеркальної поверхні, гнуть, придаючи потрібну форму. Так листи металу стають деталями корпусу. Після цього їх ґрунтують, наноситься цинкове покриття, яке запобігає корозії, та відправляють в малярний цех для фарбування. Після того, як всі деталі були виготовлені, їх відправляють у цех зборки корпусів. Тут деталі збирають у потрібному порядку, і виходить готовий корпус, до якого встановлюють логотип з підсвіткою та екран. У цеху металообробки є майстерні, в яких виготовляють мідні шини для станцій, гнуть металеві деталі та пристрілюють шпильки. Деякі деталі для станції та конектора виготовляються на токарно-універсальному верстаті. У виробництві використовується сталь, мідь, латунь та поліацеталь. Матеріал схожий на пластик, але набагато міцніший. Щомісяця тут виготовляють тисячі деталей для станції та конекторів. Деякі деталі для станції та конекторів виготовляються у фрезерному цеху. Він обладнаний двома фрезерними верстатами з ЧПУ та одним лазерно-гравірувальний верстатом. Всі три верстати обслуговує один оператор, який працює за ноутбуком та слідкує за роботою обладнання. Тут також виготовляють тисячі різних деталей щомісяця, наприклад, полімерну пластину, до якої кріпиться електроніка всередині станції, перегородки із оргскла, кріплення, ізолюючі елементи із гетинаксу різної форми. Це матеріал на основі паперу, який має ізолюючі властивості. Із ПВХ вирізаються різні букви та елементи логотипу. Із алюмінію вирізають гачок для конектора. На лазерно-гравірувальному верстаті виготовляють таблички з корисною інформацією. Використовуються пластини з алюмінію та ПВХ. Один лазер гравірує написи або малюнки, інший вирізає саму табличку потрібного розміру. Для виробництва зарядної станції потрібні силові
силові кабелі, які з'єднують конектор зі станцією. Їх виготовляють на спеціалізованому заводі по технічному завданню від EVA Chargers і відразу ж наносять бренд компанії. В залежності від типу конектора, товщина та січення кабелю можуть бути різними. Також силовий кабель має товсте гумове покриття, що дозволяє використовувати його в важких кліматичних умовах. На підприємство кабелі приїжджають у великих бухтах. Робітники цеху з виробництва конекторів ріжуть кабель на невеликі фрагменти довжиною по 4,5 метри. 4 метри – це стандартна довжина кабелю, а 30 сантиметрів – це частина кабелю, яка буде прокладена всередині станції, а 20 сантиметрів – це частина кабелю, закладена під встановлення конектору. Кабелі спочатку перевіряють на те, як гарно він проводить струм та чи немає дефектів і пошкоджень всередині. Перевірені кабелі переміщують до складу, де вони будуть зберігатися, доки не стануть потрібним на виробництві. Так виглядає наш цех з виробництва конекторів. Взагалі, конектор – це багаторазовий пристрій для з'єднання електричних провідників. Конектори бувають дуже різними. Наприклад, коли ви ставите на зарядку свій мобільний телефон, то до зарядного порту під'єднуєте саме конектор, або кабель з інтернетом під'єднуєте до роутера за допомогою конектора. Конектори дуже розповсюджені у наш час. Їх назва утворилася від англійського слова connect, тобто зв'язок. Конектори зарядних станцій являються одними із самих потужних та складних за конструкцією. На заводі EVA Chargers виготовляють швидкісні конектори CHAdeMO CCS1, CCS2 і GBT та звичайні конектори тип 1 та тип 2. Збірка кожного типу конектора має індивідуальну схему та дуже багато нюансів. Корпус конектора виготовляють із спеціального вогнетривкого пластику підвищеної міцності на спеціалізованому заводі за технічним завданням EVA Chargers по спеціальним прес-формам, які були розроблені компанією. Тому наші конектори мають унікальний дизайн і конструкцію. Корпус конектора має бути виготовлений буквально з ювелірною точністю. Спеціаліст по зборці конекторів зачищає силовий кабель, обтискає проводи та приєднує до них піни. Це контактна частина конектору, яка виготовляється із латуні, вкритої срібним покриттям. Піни бувають силові. Основна їх задача – це передача струму із конектору у зарядний порт авто. Та сигнальні піни, вони мають менший розмір, але їх більше. Сигнальні піни відповідають за зв'язок між контролером станції та бортовим комп'ютером авто. Станція подає сигнал до авто з запитом про базову інформацію, а саме скільки автомобілю потрібно електроенергії, з якою швидкістю вона може її приймати, і багато інших даних. В конекторі є ще багато різних деталей, наприклад, соленоїд – це магнітний прилад, який встановлюють в конектори CHAdeMO. Як тільки через конектор проходить струм, цей прибор блокує його у зарядному порті і не дозволяє витягнути, доки не припиниться подача струму. Робиться все це для того, щоб людину не вбило електричною дугою, бо напруга на швидкісних зарядках дуже висока, і раптом хтось з необережності спробує дістати конектор під час зарядки, то цей прибор не дасть йому цього зробити. Коли всі деталі конектору встановлені у потрібному порядку, на нього вдягають корпус, і він готовий до використання. Умовно, всю електроніку на зарядній станції можна поділити на силову, яка подає напругу на станцію, та управляючу, яка проводить контроль над різними процесами у станції. Управляючу електроніку збирають у відділі мікроелектроніки. Усі плати в зарядній станції були розроблені спеціалістами EVA Chargers та виготовлені на спеціалізованому заводі за технічним завданням. В цьому відділі їх налаштовують, додають деякі елементи та збирають у повноцінний електроприлад, такий як контролер. По суті, це міні-комп'ютер, який контролює процес зарядки. Для кожного типу конекторів має встановлюватися окремий контролер, на якому встановлене програмне забезпечення власної розробки. Також тут виготовляють модеми. Це спеціальний прилад, який передає дані із зарядної станції до серверів EVA Chargers. Наприклад, тип конектору, кількість кіловат, які було заряджені, сервер опрацьовує ці дані і, враховуючи, що кожен власник станції в білінговій системі може встановити свою ціну кіловату, розраховується вартість зарядки електромобілів і відображається в застосунку у клієнта. Після того, як всі деталі для зарядної станції були виготовлені або закуплені на заводах-підрядниках, ми переміщуємося до електромонтажного цеху. Суть цього виробництва полягає в тому, що велику кількість силової та управляючої електроніки потрібно зібрати у компактному корпусі за певною схемою у відповідному порядку, а також прокласти проводи, встановити ізолюючі елементи, мідні шини та багато іншого. Робота дуже клопітлива та потребує часу. Якщо щось буде встановлено неправильно, станція не буде працювати.
До корпусу встановлюється пластина із полікарбонату та шасі із металевих труб, закріплюються дінрейки. Це і є основа, до якої будуть кріпитися всі інші елементи – вакуумні контактори, ізолятори та блоки живлення. Все це з'єднується між собою великою кількістю проводів. Для зручності завод-виробник виготовляє їх різного кольору за міжнародним стандартом. Наприклад, плюс – це червоного кольору, нуль – це синього, заземлення – жовто-зеленого. На заводі є спеціальна ділянка, на якій проводи зв'язують у спеціальні джгути, а в станції їх прокладають в спеціальному жолобі. Як правило, силова електроніка та управляюча електроніка повинні знаходитися в різних кінцях станції, бо силова електроніка у випадку занадто близького розташування створює перебої в роботі управляючої електроніки. Спеціалісти Eva Chargers присвятили дуже багато часу тому, щоб розмістити всю електроніку таким чином, щоб вона працювала злагоджено та без перебоїв. А сам процес збирання однієї базової моделі Wall Complex займає одну робочу зміну. В планах було запустити конвеєрну збірку станцій, але спочатку це було неможливо зробити через велику лінійку зарядних станцій, при тому, що кожна модель збиралась буквально по унікальній схемі. Зараз завод планує провести уніфікацію всіх зарядних станцій, залишивши лише три базові моделі, які можна буде збирати на конвеєрі за подібними схемами. Конвеєрну ділянку вже підготовили та запустити її завадила повномасштабна війна. На фінальному етапі зборки станції до неї монтуються модулі-перетворювачі. Це спеціальний прилад, який перетворює змінний струм у постійний. Саме завдяки цьому процесу можлива швидкісна зарядка електромобілів. Такі модулі не виготовляють в Україні та і взагалі у світі дуже мало компаній, які займаються їх виробництвом. Раніше наша компанія встановлювала модулі від компаній Kehua та Setec. Вони мали багато недоліків. Зараз Eva Chargers використовує лише модулі від відомих брендів, таких як Xiaomi і Green Power, який виробляє модулі-перетворювачі за технологією від ABB, найвідомішого у світі виробника зарядних станцій. Модулі-перетворювачі бувають різної потужності. Eva Chargers використовує у виробництві потужністю в 20, 30 та 40 кВт. Саме ці модулі видають постійний струм на швидкісні конектори. Після того, як вся електроніка була змонтована до корпусу, вона потрапляє у відділ тестування. Тут станцію випробовують на спеціальних стендах, виправляють помилки, якщо знаходять їх, тестують конектори, заряджаючи електромобілі на максимальній напрузі, та навіть перенавантажують станцію, випробовуючи її в екстремальних умовах. Потрібно, щоб станція ніколи не перегрівалася, для цього в станцію додана система охолодження, а в корпусі передбачені вентиляційні жалюзі. Також станція повинна відповідати стандарту IP54, тобто пил і волога не повинні потрапляти всередину станції, а якщо і потрапить, то не вплине на роботу самої станції. Після того, як всі випробування пройдені, зарядна станція потрапляє у відділ пакування. Тут зарядну станцію продувають, промивають, полірують до блиску, придаючи товарного вигляду, наносять зовнішню рекламу або логотип замовника, потім пакують у стрейч-плівку, пуперчату плівку та гофрований картон і встановлюють на піддон. Далі станція відправляється до замовника, можливо, саме до вас.